Вітаю вас у Academy DTech – відкритій освітній бізнес-платформі. Сьогодні ми продовжуємо проєкт «Українська для бізнесу», присвячений Міжнародному дню знань. Тема нашого 7-го ефіру – діалектизми та жаргонізми. Чи забруднюють вони українську мову, чи навпаки збагачують? Чистота мови – це те, чим переймаються всі, хто вдосконалює свою українську. Давайте розберемося з нашим експертом Ігорем Ховростяним, кандидатом філологічних наук, радником з питань мови проєкту «Фінська підтримка реформи української школи», автором онлайн-курсів та підручників з української мови та літератури. Ігорю, вітаю вас! Вітаю, Тетяно! Варто розуміти, що існує дві основні форми існування будь-якої мови. Це загальнонародна та літературна. Загальнонародна мова охоплює діалекти, просторіччя, професійну лексику, жаргони тощо. По суті, це вся сукупність того, як говорить певний народ – на вулиці, на роботі, удома. Літературна ж мова – це вища форма вияву мови, її відшліфований варіант. Нею мають досконало володіти щонайперше журналісти, політики, дипломати, учителі, викладачі, в ідеалі, звісно, усі українці. Основна характеристика літературної мови – унормованість. Це наявність загальноприйнятих стандартів, із якими ми співвідносимо мову. Простіше кажучи, що є правильним, а що ні. Наприклад, говорити «ходе, робе, баче», чи «наші думки співпадають» – неправильно. Потрібно ходить, робить, бачить. Наші думки збігаються. Ігорю, а це правда, що до складу літературної мови не зараховують діалектизми та жаргонізми? Так, правда. Принаймні тому, що їх не всі розуміють. Літературна мова має бути доступна всім її носіям, незалежно від того, де вони народилися, які мовленнєві риси властиві тому чи тому регіонові, або як говорять у вузькому колі друзів. Якщо мешканець, наприклад, Закарпаття, запитає киянина, чи має той шваблики, вони, скоріше за все, не порозуміються. А ось слово «сірник» – це і є відповідник до слова «шваблик» – буде зрозуміле обом. Так само і з жаргонізмами. Вони зрозумілі в межах певної професійної спільноти. Наприклад, слово «кукурузер» у значенні «автомобіль Toyota Land Cruiser» уживають не всі українці. Крім того, жаргонізми здебільшого є емоційно забарвленими назвами понять. В ділових відносинах, в офіційно-діловому стилі української мови емоційні відтінки мінімізують, бо це може зашкодити бізнесу. До речі, територіальні діалекти утворюють групи, які називають наріччями. В українській мові три наріччя – північне або поліське, південно-західне та південно-східне. Кілька прикладів. Що таке кульбака? Хто такий бахур? А що таке тремпель? На Поліссі кульбака – це наріст на дереві. На заході України бахур – хлопець. Проте часто зі значенням «розпусник». А тремпель на сході – це вішалка для одягу, плічка. Тепер про зраду та переможеньку. Самі собою ні діалектизми, ані жаргонізми не є зрадою чи переможенькою. Це лише мовні явища, і сприймати їх потрібно спокійно. Гірше, коли людина не знає літературної, бо вона виконує функцію об'єднання людей – дає їм можливість говорити спільною мовою. Ігорю, дякую вам за чудові та корисні поради. А тепер перевіримо засвоєні знання та випробуємо фортуну. Відповідайте правильно на всі запитання відеоуроків та отримуйте подарунки від Academy DTech та нашого партнера друкарні «Наш формат». Чудові ділові бестселери українською мовою та смаколики чекають на вас. Питання: як на Закарпатті називають дощ? Дивіться наші відеоуроки, відповідайте на всі запитання та пишіть номер правильної відповіді у коментарях. Після завершення серед переможців ми розіграємо подарунки. Дякуємо, що долучаєтесь. До зустрічі на нових ефірах!